Мітинг зібрали, а розгляду не було. Верховну Раду взяли в облогу противники і прихильники відкритого ринку землі. Вони вийшли на протести, пригнавши навіть трактори, однак до розгляду земельного питання в парламенті не дійшло. Схоже, немає єдності і в самій «Слузі народу», і в опозиціонерів, хоча більшість опозиційних фракцій та груп не проти ринку землі. Але у кожного свої зауваження, і тому поки виступають проти продажу. Якщо хистки місця законопроекту вдасться ліквідувати, документ може ще цього тижня вийти у залу на розгляд, розповідає Василь Саф'янюк. Під стінами Ради сьогодні не дорогі авто, а сучасні трактори і одразу два мітинги. Одні – проти продажу землі, інші – за вільний ринок. Прихильники продажу паїв кажуть, їм важливо, аби українці нарешті отримали право самим визначатися – продавати свій наділ чи здавати в оренду, але за ринкову ціну. Багато людей в селах думають про те, щоб мати можливість реалізувати своє конституційне право. Це не значить, що всі 100% кинуться продавати землю. Це просто, якщо буде відкритий ринок землі, це буде достойна орендна плата. Прихильники ж заборони продажу землі проти поспішності і категорично проти, аби її могли скупити іноземці та вітчизняні агробарони. Ми виступаємо категорично проти того, щоб українська земля продавалася, або хоча б українські олігархи мали право купувати українську землю. Натомість прихильники вільного ринку вважають, що будь-які обмеження лише сприятимуть знеціненню землі і подальшому обману селян, бо нині їм платять копійки порівняно з європейцями. У профільному міністерстві закликають не вестися на політичні провокації і запевняють, що дослухалися до побажань самих аграріїв. Зокрема, питання продажу землі іноземцям винесуть на референдум. Там іноземців немає, там є юридичні особи, зареєстровані в Україні, і лише ті, які працюють більше 3 років в Україні і в межах договорів оренди чинних, тобто ті підприємства, які історично доказали, що їм люди довіряють. Та поки до остаточного порозуміння далеко. Всі опозиційні фракції категорично проти поспішного продажу землі. Сьогодні аграрії всієї країни повстали. Ми вимагаємо зняти з розгляду всі без виключення закони про продаж землі і продовжити на 1 рік мораторій, щоб визначити стратегію держави, як нам бути з нашою землею. Підтримайте це і не допустіть розпродажу землі. Натомість «Слуги народу» наголошують, насправді ринок землі існує і він нелегальний. І страждають від цього якраз самі селяни, бо їм платять крихти за оренду і скуповують паї за безцінь. А тепер у людей з'явиться вибір. Ні одним законопроектом, ні одним рішенням, ні одною заявою не говориться про те, що землю треба продавати. Все, що говориться, що люди можуть розпоряджатися своєю землею, продавати її не в сірий спосіб, а в білий. Все. Це весь текст. Василь Саф'янюк, Костянтин Мельников, Юрій Довгоручко, Дмитро Климчук. Факти. ICTV.